Справа в тому, що вже 2 місяці інакший президент. 2 місяці, як пішов процес різкого оновлення європейської солідарності, навіть удосконалення програми, і в нас багато нових людей. Ішло, зрештою, по мажоритарці і по списку, і більше-менше пів на пів, от зараз так само ми заходимо і новим складом. Мені видається, що зараз дуже вигідно хейтити і далі Порошенка і нас всіх, відволікаючи увагу від своєї діяльності. Перше, що зробив президент Зеленський, маючи вже багато повноважень? І тут треба собі просто відповідати на це питання. В військовій сфері валиться, в міжнародній політиці валиться, але ж, звичайно, вигідно казати, що Порошенко поганий, але не йти при цьому на розмову з Порошенком, щоб взяти навіть допомогу. А в чому ви воєнний волонтер, в чому в воєнній сфері валиться? Ну, дивіться, мені дуже загрозлива тенденція того, що відбувається з військовими. Ми маємо начальника Генштабу, починається з того, що він не знає, як вдягнути бронежилет правильною стороною, який оголошує потребу скорочення армії, яку ми такими важкими зусиллями будували цих всіх 5 років. Він оголошує про скорочення звільнення близько 1000 військових медиків і медсестер. Хто був напередку, той знає, на яку вагу золота кожен медик для військового. Скільки наших військових загинули через невчасно надану медичну допомогу. У нас призупиняються програми за натівськими стандартами харчування, призупинена програма по побудові військових гуртожитків. Так, але чому призупинено? Нам не треба будувати зараз літом гуртожитків, коли вони можуть висихати і оптимально на осінь, можливо, і будуть деякі здані будівлі. Вилучаються документи в Міністерстві оборони, в ДБР, після того, як проводилися обшуки у військових волонтерів, які ніколи не були державними чиновниками, тому ДБР їх не мало права рухати. Вилучені документи, через які зараз зупинено матеріальне постачання армії в підготовці на зиму. У нас є дивне відведення військ зі станиці Луганської. І хоча дехто каже, що це от все правильно, але в цей же час Московська Федерація повністю розгортає свої війська на українсько-московському кордоні. І так виглядає, що на півночі, на Білорусі, так само ми маємо гуртування московських військ. Не продовжують ліцензію армії ФМ, за яку прийшлося добре і добре боротися, але тільки завдяки громадянській позиції. І відміна параду. Тому що я особисто вважаю, що для військової сфери постулювання сили нашої держави, от саме чисто в такому міжнародному просторі, це неймовірно важливо. Це є скорочення або, як там сказали, зліквідували при одному зі штабів Збройних сил України управління інформаційної політики і контрпропаганди. Можливо, це якась реформа, так? Але чомусь воно все зараз відбувається докупи, і чомусь оці всі речі разом, вони не створюють маркер впевненості і сили Збройних сил України. Я понимаю, что опасения, конечно, за этим надо за всем внимательно следить, тем более, что вы имеете связь Та с военными. сама ситуація в міжнародній сфері у нас є. Ну, чесно кажучи, президент Зеленський сказав дуже гарну фразу: «Я недосвідчений». Але коли я недосвідчена, от як зараз приходжу в парламент, я зразу шукаю, в кого я буду вчитися, правильно? Якщо він недосвідчений в міжнародній політиці, чому він ні разу не зустрівся з президентом Порошенком, який хотів передати йому справи? Якщо він недосвідчений, чому він не послухав нашу парламентську делегацію в парламентській асамблеї Ради Європи, яка просила його про зустріч кілька разів і просила пропозицію президента, і цього не відбулося. В результаті ми допустили назад Московську Федерацію в Раду Європи, з неї були зняті санкції, вперше в резолюції не було згадано ані про анексований Крим, ані про окупований Донбас, ані про наших військовополонених. Они бы вернули все равно русских. Это даже мне говорили 5 років поспіль. Да. Раз в раз перед голосуванням говорили те саме. Але 5 років поспіль нам вдавалося це перебити. Ну тут уже Меркель і Макрон рішили. І чомусь президент Порошенко зараз мусив їздити в Страсбург, і він вибивав резолюцію Європарламенту, де є дуже-дуже чітко поставлені питання. А там мав би бути президент Зеленський. І я от особисто зараз це говорю не тому, щоб сказати, що він поганий. Але я от зараз стукаю і до його радників, і до його представників партії. Це програші. І так вони із-за недосвідченості. Але, можливо, час усвідомити, взяти професіоналів, найняти професіоналів, сконцентруватись на цих питаннях, які входять до безпосередньої компетенції. Бо мені болить за державу. І мені все одно хто. Але, якщо є надані компетенції, має працювати задля добра України.